прокотитися на шаленій швидкості з гірки, проїхатися по поручнях, зробити сальто у повітрі та карколомний стрибок разом із велосипедом у воду. Хлопці зі скейтбордами, двохколісними друзями, наколінниками, шоломами з неабияким задоволенням випробовують на міцність не лише екстрім-майданчик, а й власні нерви. 23-річний одесит Давид Григорян на ікс-гуцулі вже вчетверте. Цього разу Шивайголова дивує публіку новими піруетами на скейтборді. У його арсеналі чимало екстремальних трюків, адже катається хлопець уже більш ніж 8 років. Давид зізнається, саме екстремальна їзда на дошці відкрила для нього багато нових захоплень. З цього ніяк. Із скейта почалося увлечення другими речами, фотографії, поїздками по городам, знайомство з людьми. Ну, спочатку був скейт, потім все остальне. Большое веселье, удовольствие, немного свободи, коли просто їдеш по вулиці, приїжджаєш машини, перепрыгиваєш бордюрчики. Ну, дуже не передати. Маса адреналіну, почуття злету та ризик не втримати кермо в руках та дошку під ногами. Це далеко не весь список того, що переживають під час трюків екстремали. Івано-франківський скейтбордист Андрій Савчук переконаний, екстрім хоч і розвага, проте не жарт. Адже один неправильний рух і ти вже на землі, і не кожне падіння закінчується щасливо. Втім, відмовитися від небезпечного спорту неможливо. Це хобі, яке для більшості відчайдухів стає сенсом життя, каже Андрій. Можна там при виконанні певних трюків складних зробити собі дуже важкі травми, там, наприклад, поламати руки, ноги і тому подібне. От. Але коли ти вже стабільно навчився якісь круті трюки, ти їх виконуєш, тебе просто аж якби радість тебе бере. Просто щастя бере, коли ще гарно виконав трюк, то просто так класно, якось приємно на душі. Чим закінчуються невдалі трюки на власному досвіді, знає Денис Сієдін з Чернівців. Він біемікер із дворічним стажем. Екстремал зізнається, підкорити собі велосипед нелегко. Тут без травм не обійдешся. Адже фінти біемікера надзвичайно складні. У арсеналі Дениса є кілька коронних трюків. Це тейл-віп – перекручування рами в польоті, бекфліп – сальто на висоті та їх поєднання. Не менш екстремальним є так званий лейк-джампінг, коли усі ці фінти завершуються стрибком у воду. Навчитися цьому, в принципі, не важко, каже Денис. У екстремалів є лише одна проблема – бракує спеціальних майданчиків для тренувань. Наприклад, в Америці, в Європі, у них є поролонові ями, вони посиділи неділю там, зробили, а у нас приходиться і в воду, і в сено, і в основному трамви, а в воду велосипеди треба мені чаще. Ну от, ми 2 тижні назад поставили трамплін в воду, звісно, холодно, але тренувалися, щоб приїхати сюди і показати, що ми можемо. Втім, ікс-гуцулія – це не лише яскраве шоу, переконані організатори фестивалю. Це спортивне дійство дає можливість молодим спортсменам-екстремалам позмагатися, показати себе та навіть зарекомендувати на міжнародному рівні, каже президент клубу екстремального спорту «Адреналіновий стиль» Наталка Найда. Визначається, що сильніші спортсмени відправляються на кращі якісь змагання, мається на увазі десь там в Київ, потім кудись, може, в Польщу. У нас, наприклад, частина людей в велоспорті вже от збирається там на балатон їхати влітом на європейські змагання дуже високого рівня. Ті вже, хто краще тут катаються, мають можливість знайти собі якусь підтримку фінансову і поїхати туди. Окрім адреналіну, незвичайних вражень та призів, місцеві екстремали нарешті отримали найважливіший для них подарунок – скейт-парк для тренувань. Однак з площі біля міського озера майданчик тимчасово перенесуть на льодову арену, подалі від хуліганів та вандалів. Наталія Лозовик, Служба новин, Радіо Вежа.